Покращення умов ведення бізнесу – ключове завдання у реформуванні податкової системи, кажуть у Державній фіскальній службі. Пропонують перетасувати платників єдиного податку. До першої групи мають намір віднести підприємців, річний дохід яких не перевищує 300 тисяч гривень, до другої – до 1,5 мільйона. Що стосується платників єдиного податку 3, 4, 5 та 6 груп, ми запропонували їх об'єднати в єдину 3 групу платників єдиного податку. А також ми запропонували виключити обмеження щодо кількості найманих працівників, які можуть працювати у такого платника єдиного податку. З недовірою до таких змін ставиться заступник міського голови з економічних питань Валерій Коровій. Каже, теперішня система досить ефективна. За попередніми підрахунками, цього року принесе в Вінницький бюджет 150 мільйонів гривень, а це в 3 рази більше, ніж у попередній. Ця система дає можливість в такий непростий період, який працює на сьогоднішній день бізнес, пов'язаний з погіршенням споживчих настроїв, фактично триматися на плаву і відносно цього планувати якісь дії, що стосуються того, як йому жити далі. А от реформу, що передбачає зменшення податкового тиску на зарплати в приватному секторі, Валерій Коровій підтримує. Згідно неї, роботодавець платитиме на 60% соціального внеску менше, якщо винагорода його робітникам буде більшою за 2 прожиткові мінімуми. Це якраз абсолютно нормальний механізм, що буде стимулювати підприємця на протязі певного проміжку часу вийти з тіні. До речі, така процедура була зроблена свій час в Грузії, і фактично на протязі року ця система запрацювала. Але питання в іншому. В чому криється проблема? Проблема криється в тому, хто буде на цей період, на протязі року покривати дефіцит пенсійного фонду. Вивести з тіні обіг товарів і послуг, що надає малий та середній бізнес – ще одна мета податківців. Щоби платники єдиного податку, крім тих, що працюють на ринках або на пересувних об'єктах торгівлі, щоб всі без виключення використовували реєстратори розрахункових операцій в роздрібній мережі. Це європейський досвід, і ми також намагаємося в цьому напрямі рухатися в напрямі приближення нашого законодавства до європейського. Однак касові апарати – це палиця з двома кінцями, впевнений Валерій Коровій. Підприємці понесуть додаткові витрати на їх придбання та встановлення. Крім того, отримують додатковий привід для перевірок. З іншого боку, касові апарати – то певний захист споживачів. Коли ми говоримо про систему надання якісних послуг населенню, то ми так чи інакше людина, яка купує той чи інший товар і має чек на руках, зрозуміло, що споживач в цій частині він виграє, тому що буде можливість скористатися тими перевагами, які виходять з позиції так званого захисту прав споживачів. Найсвіжішим нововведенням фіскальної служби став порядок зняття з податкового обліку приватного підприємця. Згідно нього, бізнесмен і після закриття справи залишається в її полі зору, як платник податків, що отримував доходи від підприємницької діяльності. Тож контролери у разі виникнення підозр можуть провести документальну перевірку його статків. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».